Перший день робочого тижня майже минув. Ми готові підбити інформаційну риску понеділка. Тож про головні новини станом на 22 травня. Далі у випуску. Вітаю вас! Аномальна злива. На Рахівщині підтопило близько 100 будинків. Розмиті мости і дороги. Скільки коштів планують витратити на дорожню інфраструктуру області? Перспективи туризму. Плани нової очільниці обласного управління туризму. Сімейні цінності. Що каже церква про розлучення? Смарагдові витоки. Всеукраїнський дитячо-юнацький фестиваль. ЄС опублікував рішення по Україні та визначив дату початку безвізових поїздок. Офіційний журнал Європейського Союзу у понеділок, 22 травня, оприлюднив рішення про скасування візових вимог для громадян України. Зміна до переліку країн, громадяни яких мають право безвізового в'їзду до ЄС на період до 90 днів, опубліковані у спеціальному випуску офіційного журналу, попри те, що у понеділок це видання за графіком не мало виходити. Згідно із ним, безвізові поїздки громадян України в ЄС повинні початися через 20 днів після офіційної публікації. А це означає, що у ніч на 11 червня громадяни України із біометричними паспортами отримають право на безвізовий в'їзд в країни ЄС та країни-члени Шенгенської зони за межами Євросоюзу. На Закарпатті прийшли сильні зливи, в результаті яких підтопило близько 100 будинків. За даними управління ДСНС, найбільше постраждало село Біла Церква. Жителі села залишилися без електрики, у високовольтну лінію влучила блискавка. У сусідньому селі Верхньободяне після зливи стався ЗСУВ, в результаті якого довелося перекрити рух на одній із місцевих доріг. Протягом доби для ліквідації наслідків негоди рятувальники залучили 2 автоцистерни, 2 мотопомпи та 9 рятувальників. Працювали на місці і рахівські поліцейські. Загиблих і травмованих немає, повідомляє ДСНС у повідомленні. Залиті городи у підвалах води по коліно. Таке підтоплення в Білій церкві спровокувала зовсім не тиса, а здавалося б, банальний дощ. Негода, що пройшлася селом у суботу ввечері, за кілька годин перетворила його на Венецію. Наслідки потужної зливи жителі Рахівського села Біла Церква ліквідовують і досі. Тут господарств та десяток будинків. Також село залишилось без світла через те, що високовольтну лінію поблизу Великого Бичкова влучила блискавка. Хоч дощі з грозами тут на рідкість, а цього разу, кажуть люди, негода дійсно вразила своєю потужністю. Дощі сильні були з градом. Течіння 2 години. Течіння 2 години, почало топити, було вже невозможно встановити. Вулиці села перетворились на ріки, вода заливала двори та навіть доходила до вікон перших поверхів. Під подоконником тут була вода. На допомогу тутешнім приїхали рятувальники, які допомагали відкачувати воду з підвалів. І тут було те ж саме. Ми викачували з 5 годин вечора до 4 годин утра. Злива перетворила деякі вулиці села на ріки. Місцеві не могли навіть вийти зі своїх хат. Бачите, що тут твориться? Все добре, бо 3 пожежні, ми дзвонили на один. Було посаджено, все, дивіться, цибуля, чеснок, петрушка, все, дивіться, все потопилося. Картошка, все, буряк, все, дивіться, що тут. Свій затоплений двір показує пані Олена. Тут така вода була, що так ішло, як тисав долу. Так, що може лодкою було йти. Тут взагалі повністю було води, може було лодкою йти. Меблі, техніка, все у воді. Принесла вона собою і купи на мулу. Жінка тішиться, що хоч худоба не постраждала. Свині були так, що довго взагалі було в воді. Ми хотіли їх спасати, той газель прийшов, що то-то. Не могли люди зайти сюди, тільки було тої води. На яку суму негода завдала збитків, поки сказати важко. Та й людям зараз ніколи підраховувати, адже роботи в їх обійстях – непочатий край. До початку літа більшу частину автошляхів Закарпаття мають привести до ладу. Ямковість на міжнародних, національних і регіональних дорогах краю у службі автодоріг області обіцяють ліквідувати до 1 червня. Більше про те, які роботи на черзі та який стан доріг, зокрема на Великоберезнянщині, дивіться у сюжеті. За рік на Великоберезнянщині зі сторони Львівської області відремонтували 100 кілометрів дороги. Також закінчують ремонт узбіч. Триває ямковий, так стверджує голова місцевої райради Ярослав Шукаль. Адже тут понад 30 туроб'єктів і туристи приїжджають звідусіль. Тож стан автошляху неабияк важливий. Іде ямковий ремонт, але настільки, якби хотілося швидко це зробити. Тому що зараз почався сезон, якщо ми його втратимо, це
наш додатковий бюджет, це наші кошти. Близько 90% закарпатських доріг, які на балансі служби автошляхів, потребують капітального ремонту. Порятунком має стати дорожній фонд. Закарпаття з нього, припускає, має отримати до 3 мільярдів. Запрацює він у 2018 році. А поки що обходяться тим, що є, коштами від митних платежів. На сьогодні таких є 36 мільйонів, частину яких планують виділити для ремонту автошляхів Великоберезнянщини. 4 кілометри вже. Перевальний участок до наших цих рекреаційних зон. І потім будемо просуватися поточний середній ремонт. Ну, так як раніше був той капітальний ремонт, кілометр такої дороги вартує від 6 до 7 мільйонів. Утім, капітально ремонтувати треба і 23 кілометри закарпатських мостів. Більша половина потребує повної перебудови. Їх вік понад 50-60 років, одному і взагалі 150. При цьому для найменшого шестиметрового потрібно півмільйона гривень. А от металічний міст обійдеться у рази дорожче – 300-400 мільйонів. Однак із понад 1200 мостів цього року держава відремонтує всього один, і то не капітально. Закарпатські митники вилучили техніку, одяг і майже 9 тисяч пляшок рідини для електронних цигарок. Їх українець ховав у пасажирському автобусі і хотів перевезти з-за кордону на територію України. У ході митного контролю вилучили 8 промислових вентиляторів, 7 компресорів, 177 літрів автомобільної фарби, 10 літрів розчинника, 5 пульверизаторів. Крім того, працівники митниці виявили 225 штук жіночого одягу, 6 сумочок, 24 пари взуття та 8640 пляшок рідини для електронних цигарок. Товар знаходився у багажному відсіку автобусу серед інших особистих речей водія. Вартість частини виявленого товару згідно із ярликами на упаковці становить майже 400 тисяч гривень. Решта вилученого товару потребує додаткової оцінки із залученням спеціаліста-експерта. У пункті пропуску Павлова на Закарпатті виявили сигарети, приховані у поперечних балках вагонів поїзда «Ужгород-Матьовце». Чергову партію контрабандного тютюну виявили прикордонники Чопського загону. 800 пачок цигарок «Бонд» та «Джинлінг» знайшли у вантажному потязі, що прямував у Словаччину. Сигарети «Фіскали» вилучили, сума оцінки склала 17 тисяч гривень. Словацькі ЗМІ оприлюднили інцидент пересічників із прикордонниками, який днями стався на кордоні. Відео на сторінці у соцмережі Facebook виклала словацька журналістка. 19 травня пересічники вступили у конфлікт із групою українських прикордонників та одним словацьким правоохоронцем. За версією пересічників, активісти просто вирішили поцікавитися, що на українському боці робить словацький поліцай, та попросили надати документи. Однак у ході діалогу із прикордонниками виник конфлікт. За версією ДПСУ, пересічники заблокували роботу спільного прикордонного наряду із українських та словацьких охоронців кордону. На організатора цієї акції складено протокол за злісну непокору та направили повідомлення до правоохоронних органів про блокування транспортних комунікацій і втручання у діяльність працівника правоохоронного органу. За нелегальну працю без документів українців у Словаччині на рік позбавляють Шенгену. У кінці минулого тижня поліція країни-сусідки організувала черговий рейд із виявлення нелегальних іноземних працівників на підприємствах Братислави. Правоохоронці спільної з інспекцією праці на одному із будівельних майданчиків затримали двох громадян України із підробленими болгарськими документами. Пізніше виявили ще двох українців та двох сербів, які також працювали у Словаччині нелегально. Як зазначають у бюро прикордонної поліції та поліції у справах іноземців, цих людей депортували і наклали заборону на в'їзд у шенгенську зону протягом одного року. В управлінні туризму Закарпатської ОДА новий керівник Любов Когут. На брифінгу вона розповіла про стан розвитку туризму та пріоритетні напрямки роботи, а таких планів виявилося чимало. Про підсумки минулого туристичного року та перспективи 2017-го розкажуть наші журналісти. В туристичній галузі Закарпаття нова очільниця Любов Когуч. Жінка пройшла конкурсний відбір та представляла Закарпаття під час організації Євробачення 2017. Сьогодні говорить про високий темп розвитку туризму. За перший квартал обсяг надходжень від турпослуг сягнув понад 132 мільйони гривень, каже, далі основним напрямком роботи буде бальнеологічний.
На території області є надзвичайно багато мінеральних та термальних вод. Мінеральні води за своїм хімічним складом наближені до таких відомих, як Ясентуки і Боржомі. Тобто розвиток саме цього виду туризму є актуальним і важливим. Не менш актуальним для Закарпаття залишається і гірський туризм. Починає набувати популярності сільський, екологічний та гастрономічний. Місцевий колорит та місцева кухня неабияк приваблюють туристів, а різноманіття національностей тільки підвищують попит. Майже кожна національність має якісь свої страви. Відповідно, є певні заклади харчування вже по тематиці якоїсь національності. І в зв'язку з цим в області також є багато фестивалів, присвячені певному гастрономічному продукту. Також на туристів чекає оновлений сайт та додаток туристичних маршрутів. Він дозволить бачити найпопулярніші туроб'єкти та віртуальні екскурсії. До того ж, на порядку денному навчання екскурсоводів надавати послуги і для осіб із обмеженими можливостями. Далі пряма мова. Максимально екскурсоводу адаптуватися до умов, розуміти потреби першочергові таких людей. Ну і паралельно, кажу, іде робота із підготовки, от як має виглядати та інфраструктура для осіб з вадами зору, потрібен шрифт Брайля, ми це розуміємо, для осіб опорно-рухового це треба, має бути належна інфраструктура, тобто відповідно ми ці моменти пропрацьовуємо і на базі кількох закладів хотілося б зробити 1, 2, 3 таких пілотних проекти, щоб на наступні 3 роки. До списку планів додається і поновлення маркування туристичних маршрутів, облаштування автостоянок та оглядових майданчиків вздовж автодоріг, реконструкція музею лісу та сплаву. Продовжується і розробка інформаційних вказівників. В Україні об'єднання громад проходить доволі пасивно. Однак експерти називають децентралізацію однією із найуспішніших реформ. Щодо Закарпаття, то наразі створено 5 територіальних громад, а це Тячівська, Вільховецька, Полянська, Іршавська та Перечинська. Яка ситуація на Хущині, зокрема, та чи підтримують реформи влади місцеві, дізнавалася моя колега. Що таке децентралізація, знають далеко не всі. У цьому ми переконалися, опитавши громадян. Ні, не чув. Однак і старше покоління про таку реформу в Україні мало що чуло. Проте власні висновки зробити вже готове. Хтось за децентралізацію влади, дехто категорично проти. Є і такі, котрим байдуже. Та є дуже, то сократя тих людей по селах, та й в нас кажуть, знаєш. Влішан, там Драва буде, сократять, а то люди остануться без роботи, знаєте, Влішана, Козавра, не шкода тих людей. Менше не стоїть, то буде в одних руках, все буде влада в одних руках. Просто не читала пресу, та я не знаю, але я сподіваюся, що то буде дуже добре. Я читаю, як по чужим районам, так мені це дуже подобає. Так чую по телевізору, так і ці реформи, це все, ці всі довело до того, що мені кажеться, що буде добре. Децентралізація – це передача значних повноважень та бюджетів від державних органів органам місцевого самоврядування. Мета реформи місцевого самоврядування є передусім забезпечення його спроможності самостійно за рахунок власних ресурсів вирішувати питання місцевого значення. Йдеться про наділення територіальних громад більшими ресурсами та про мобілізацію їхніх внутрішніх резервів. Перш за все, це виживання тих населених пунктів, яких зараз дуже мале фінансування. Якщо ж реформа влади гарантує успіх громад, які об'єдналися, чому така недовіра до процесу і небажання щось змінювати? Люди переконані, якщо вони об'єднаються з громадою більш потужного населеного пункту, ніж їхнє, і чуже село стане центром об'єднаної територіальної громади, то вони після залишаться за бортом. Тобто їхні проблеми не будуть вирішувати, поза як усі кошти залишатимуться у центрі і їм нічого не дістанеться. Це абсолютно хибні думки. Ми маємо, по прикладу, Тячева, Руське поле. Я особисто був присутній на цих нарадах і сам особисто територіальна громада Руського поля, зокрема її керівник, говорив, що збільшилися надходження, а коли є гроші, дійсно ця громада може розвиватися. На Хущині в цілому процес добровільного об'єднання територіальних громад явно гальмується. Щодо районного центру, то і тут поки без змін. Хоча процес стартував 2 роки тому, коли за підписом міського голови до 12 сільських рад і однієї селищної ради району були надіслані офіційні пропозиції об'єднатися з містом. Чому саме Хустом? Бо ви знаєте, що місто Хуст обласного значення, в нього входить 3 населені пункти – Чертіж, Зарічний і Кіріші.
І було пропоновано також 12 окремим сільським радам району і одній селищній раді пропозицію щодо об'єднання територіальних громад згідно закону України про об'єднання територіальних громад. Тож наразі жодна громада офіційно не дала згоду на об'єднання. Окремі обмежились відписками, що не готові дати позитивну відповідь, оскільки це питання змушені розглянути на загальних зборах селян. У Хустській міській раді вважають такий результат через недостатню поінформованість людей про реформу. Якщо об'єднуються територіальні громади, то вони більш будуть спроможні. Місто Хуст є, ще раз повторюся, місто обласного значення, де дійсно є хороше надходження, що дасть можливість розвивати, як ми зараз розвиваємо місто, так і дасть можливість розвивати і окремі населені пункти. Міська рада надіслала офіційний лист до Офісу реформ Закарпаття, у якому йдеться, що відповідно до пропозицій Хустська територіальна громада у разі створення об'єднуватиме 28 населених пунктів з центром у місті Хуст. Однак разом з тим у листі йдеться і про те, що ІЗА не дала згоду на об'єднання. А Рокосово і Крива, яким теж було запропоновано об'єднатися з містом, виявили бажання об'єднатися один з одним. Нагадаємо, наразі мова йде про добровільне об'єднання територіальних громад. В Ужгороді троє п'яних чоловіків затягнули дівчину у двір біля автовокзалу і хотіли зґвалтувати. Надзвичайна подія сталася у неділю 21 травня. У поліцію звернулася дівчина, повідомивши про бійку на проспекті Свободи біля автовокзалу. Про це повідомляє управління патрульної поліції Ужгорода і Мукачева. Коли патрульні виїхали на місце, то з'ясували, що троє чоловіків вдарили дівчину і, затягнувши її у двір, хотіли зґвалтувати. Коли нападники побачили поліцію, то намагалися втекти, однак їх затримали і доставили у міськвідділ. В Ужгороді відбувся перший загальнонаціональний форум щодо незалежності судів та їх співпраці із засобами масової інформації. Формат заходу через відеозв'язок, до якого долучилися усі області із центром у місті Київ. Як впродовж останніх років змінилась робота судової гілки влади та наскільки суди стали відкритими для суспільства, змогли почути на форумі і наші кореспонденти, які далі продовжать. У лютому цього року представники правосуддя України підписали меморандум про співпрацю, головною метою якого стало підвищення довіри суспільства до судової системи. Бачають її у відкритості та співпраці із ЗМІ. Завдяки українсько-канадському проекту судові інстанції Закарпаття через відеозв'язок долучились до першого загальнонаціонального форуму під назвою «Незалежні суди та вільні ЗМІ. Синергія заради майбутнього». Це вперше проводиться такий загальнонаціональний форум. Він був ініційований Вищою радою правосуддя за підтримки канадського проєкту. Але в зв'язку з тим, що тема є дуже актуальною, всі регіональні територіальні управління підключаються онлайн-трансляцією до цього форуму. Він буде відбуватися весь день і будуть обговорюватися найбільш проблемні питання в співпраці засобів масової інформації, висвітлення інформації, доступ до правосуддя, тобто комунікація, яка повинна бути забезпечена на належному рівні. У рамках реформування саме у сфері відкритості та вільного доступу до інформації в кожній судовій інстанції України запроваджено посаду судді-спікера, завдання якого полягає у роз'ясненні ухвал та рішень суду як для ЗМІ, так і для зацікавлених громадян. В кожному суді повинен бути обраний з числа суддів особа, яка володіє певними навичками, може поспілкуватися і донести до відома мас-медіа чи суспільства громадянського ту чи іншу позицію з певних справ. Скажімо, для чого це потрібно? Тому що юриспруденція, взагалі судова практика, вона є досить складною для розуміння простих людей. І не завжди вони співпадає із якимось таким класичним поняттям про справедливість, добро і зло. Під час форуму судді та представники засобів масової інформації мали нагоду поділитись та спробувати вирішити проблемні питання відкритості та доступу. Хоч значні кроки у цьому напрямку вже зроблені. Зокрема, крім судді-спікера, в судах також запроваджується посада прес-секретаря, який відповідальний за комунікацію із ЗМІ. Перше в державі питання системної співпраці між представниками судової влади та представниками засобів масової інформації піднято на державному рівні. Для покращення доступу до інформації та співпраці передбачили і створення комунікаційного комітету системи правосуддя. В майбутньому комітет матиме свої представництва і в регіонах. Як уникнути конфлікту? Про це благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії говорив на зустрічі із сімейними парами.
піднімали теми розлучень та родинних цінностей. На зустріч приїхали близько 20 сімей. Розпочинали захід із молитви, а далі на дітлахів та дорослих чекали приємні сюрпризи. Більше інформації у сюжеті. Подружжя Марич з Ужгорода виховує 5 дітей. Тато Іван розповідає, у родини справжня демократія, усі рішення приймають разом. Та, як і всі люблячі батьки, пара намагається дати своїм дітям усе найкраще, адже вони зміцнюють молоду родину. Порада для молодих сімей, сім'ї з досі розвою, тому що уповають на себе. Молоді сім'ї уповають на себе, думають, я маю двоє, я прогодую, то це не так, це неправда. Чим більше дітей, тим більше є скріплення, вона є сімейне скріплення, вона так, знаєте, на якось, ну як я можу бути без Христини, чи без Назара, чи без Даринки. Тато передусім виховує у дітях любов до Бога та вдячність. Мама Ганна так само дає поради, але як жінка. Зрештою, родині 3 дівчинки. В першу чергу, чесними, добрими, послушними, слухали батьків, поважали старших. Щоб хоч трохи мінімізувати розлучення, які нині не рідкість, благодійний фонд «Карітас» організував зустріч для родин. Тут у тихій та спокійній атмосфері церква звертає увагу на прості, однак важливі істини. Має бути порядочний батько, порядочна мама. Родина не має бути закрита на життя. Тобто не має плануватися там, скільки дітей ми хочемо, але має бути ця відкритість на народжуваність дитини. І ми дуже сьогодні на цьому наголошуємо, що не можна ні в якому разі робити аборти, бо це великий гріх. Що діти – це є найбільшим даром Божим, який може мати мама і тато. Такий захід «Карітас» влаштував уперше. Наразі на Ужгородщині, а вже за місяць такі зустрічі родин з дітьми чи без будуть у кожному районі. Це є, так би мовити, таким початком. Я надіюся, що буде мати певну свою послідовність, адже ми стараємося ці акції і ці зустрічі, я думаю, що вони будуть мати свою послідовність. Не тільки тут в Анталовцях, але й по нашій області. Родини також мають можливість послухати цікаву та корисну лекцію. Наостанок зустрічі – спільне фото. Принца! І до приємних подій. Вогнеборцям Тячева передали гуманітарну допомогу від міста побратима. Ключі від пожежного автомобіля урочисто вручили начальнику пожежно-рятувальної частини Тячева Олександру Гайдушу. Машину у рамках співпраці передало угорське місто побратим ВАЦ. Також подарували вогнеборцям і комплект захисних касок. Як підкреслив голова Тячівської об'єднаної територіальної громади, гуманітарна допомога від угорського міста надійшла не вперше. Перед цим 3 швидкі автомобілі передали Тячівській райлікарні. Начальник управління ДСНС у Закарпатській області Роман Гудак висловив сподівання, що додатковий спецтранспорт дасть можливість створити добровільну пожежну частину у селі Руське Поле. Минулого тижня в Ужгороді відбувся доброчинний бал під назвою «Європейська весна». Це вже другий світський захід, що на Закарпатті відбувається у рамках Днів Європи. Офіційний прийом гостей проводив очільник облдержадміністрації, в атріумі адміністративної споруди проходило дійство, а гості мали нагоду побачити насичену культурно-мистецьку програму. Однак головною метою заходу став доброчинний аукціон. Минулого року виручили 60 тисяч гривень. Цього ж в рази більше, а це 155 тисяч. Кошти підуть на потреби Вільшанського дитбудинку. Це український дитячо-юнацький фестиваль-конкурс народного мистецтва «Смарагдові витоки» 2017 відбувся у Мукачеві. У Парку Перемоги зібралися юні таланти із усієї України. На сцені продемонстрували свої вміння у хореографічному мистецтві і рахівчани, які цьогоріч взяли участь у фестивалі за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Як проходило свято, дивіться у сюжеті. Всеукраїнський дитячо-юнацький фестиваль-конкурс народного мистецтва «Смарагдові витоки» 2017, приурочений 1121-й річниці заснування Мукачева, відбувся в парку «Перемога». На концертній сцені цього дня свої вокальні хореографічні здібності показали юнаки з цілої України. Вони демонстрували також традиції та звичаї своїх регіонів, представили свої номери і рахівчани. Діти беруть участь уже не перший раз, попередні роки вони мали навіть і призові місця. Звичайно,
хочеться за це в першу чергу подякувати народному депутату України Василю Васильовичу Петьовці, який нас проспонсорував транспорт і так як конкурс платний. До слова, вихованці Рахівського будинку дитячої та юнацької творчості беруть участь у подібних конкурсах за підтримки народного депутата України Василя Петьовки вже не вперше. Неодноразово колективи виборювали призові місця. Готувалися діти старанно та відповідально. Перед виступами учасники завжди налаштовують себе тільки на позитив та намагаються не хвилюватися. З настроєм дуже хорошим приїхали, веселі, співали в автобусі. А готувалися ми майже рік, тому що вони ще початки, вони тільки 2 роки їх займаються. Ми взагалі вперше на цьому фестивалі. А брали участь у Франківську, був теж всеукраїнський фестиваль, ми там також представляли народні танці, зайняли 1-е місце в своїй категорії. Учасники колективу «Щастя» підготували для глядачів запальні номери. Український народний танець під назвою «Гуцулка». Продемонстрували й танець під час єврейського весілля, яким хотіли донести, що це не просто обряд, це традиція, за якою стоїть тисячолітня філософія та історія. Діти кажуть, за допомогою своїх наставників намагаються ретельно опанувати секрети виконання національних танців. Виступаю я ще з 1-го класу і дуже хвилююся перед тим, і виступаємо ми гуцульський танець. Займаюся 2 роки і настрій дуже в мене чудовий. Подобається ця атмосфера, цей ліс, все прекрасно. Крім танців, учасники Рахівського будинку дитячої та юнацької творчості привезли з собою і вироби декоративно-прикладного мистецтва, образотворчого та різноманітні вироби хендмейду. В Ужгороді відбувся обласний чемпіонат управління Державної служби із надзвичайних ситуацій із пожежно-прикладного спорту. Участь у спортивних змаганнях взяли кращі працівники із усіх гарнізонів області. Число спортсменів сягало більше 100 чоловік. Як пройшов чемпіонат цьогоріч, вже готові поділитися із вами наші журналісти. Ужгородський стадіон «Авангард» став місцем для проведення щорічного чемпіонату управління Державної служби із надзвичайних ситуацій з пожежно-прикладного спорту. Ще зранку, відкривши змагання, рятувальники з усієї області відразу перейшли до справи. Розпочали з найвидовішнішого, а саме підйому по штурмовій драбині. Це пожежна та спортивна, вони бігають, є бойова драбина, вона має трошки важче, приблизно 14-15 кілограмів. Ця спортивна драбина, вона мінімальна її вага має бути 8400. Вони мають подолати 30 метрів до пожежної вешти і піднятися у вікно 3-го поверху, це 4-й етаж звичайної 5-поверхівки. Чемпіонат – це свого роду підсумки щоденних відпрацювань рятувальників у своїх гарнізонах. Змагання покликані для того, щоб популяризувати пожежно-прикладний спорт для відшліфування професійних навичок особового складу, а також для комплектування збірної команди управління для участі у чемпіонатах з пожежно-прикладного спорту по Україні. Усього учасники змагань відпрацювали вправи з бігу, 100-метрівку з перешкодами і естафету, підйом по штурмовій драбині у вікно 4-го поверху, а також бойове розгортання рукава від мотопомпи. Переможці змагань представлятимуть обласне управління на всеукраїнському чемпіонаті. Галявина, де масово квітнуть дикі нарциси, є не тільки в урочищі Кіриші поблизу Хуста, а й на Тячівщині в околицях Буштана біля Дубового лісу в заповідному урочищі Дубрава. Щороку у другій декаді травня нарцисове поле рясно вкривається білими квітами і з тонким ароматом. Сюди важко дістатися, тому у цю місцевість рідко навідуються туристи. Як кажуть науковці, і Хустське, і Буштинське нарцисові поля – це частини однієї екосистеми, що з'явилися у післяльодовиковий період. Це єдині в Україні місця, де нарцис вузьколистий росте на рівнині у природних умовах. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні це все. Побачимося з вами вже завтра, де журналісти розкажуть, зокрема, про таке. Спорт для справжніх екстремалів, змагання із мотокросу в Ужгороді. Естрадна пісня над Тисою, 10-й районний дитячий фестиваль конкурсу Рахові.
На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!